У даному випадку в мене буде реально замучений життям ноутбук від компанії Acer. І щоб ви розуміли, наскільки він замучений, подивіться на оце ось безсовісне ремонтування компуктера. Тут петлі, причому не одна, обидві петлі приклеєні на, не знаю, на все, що було у продавця. Тут ось навіть спічку, якщо придивитися, видно, що воно туди засунута спічечка. Залито, я так розумію, і епоксидним клеєм, і суперклеєм, і вроді би ви скажете, ну петлі це така фігня, яка у всіх ламається, типа всі ремонтують як можуть. Ну нічого подобного. Ось ця платка, яка в мене на руках, вона також должна бути в цьому ноутбуці, але її тупо немає за що прикріпити.